Час новин у студії. Для вас працює Ірина Хохотра. Вітаю. Як нещасний випадок, поліція області розслідує загибель 18-річного юнака із Брагілова. Хлопця вчора близько 19-ї вечора вразили електричним струмом. Про це Суспільному розповіла речниця відомства Анна Олійник. Сталося це на залізниці між селами Брагілів і Потоки Жмаринського району. Попередньо встановлено, загиблий разом із товаришем йшли залізничною колією. Хлопець заліз на бетонну опору, де знаходився трансформатор під напругою у 380 Вт і торкнувся дроту. Внаслідок ураження електрострумом отримав смертельні ушкодження, від яких загинув до приїзду лікарів, на жаль. Обставини з'ясовуються в рамках відкритого кримінального провадження по статті 115 з поміткою «Нещасний випадок». Тіло загиблого направлено на судову медичну експертизу, ми чекаємо її результатів. Нагадаю, ввечері 26 травня у Теплицькому районі під тепловоз потрапив 24-річний житель села Соболівка. Від учора він у реанімації Гайсинської центральної районної лікарні. Продовжуємо випуск. В області за добу 15 нових випадків коронавірусу. Одна людина померла. Це пацієнт першої міської лікарні. Суспільному розповіла головна санітарна лікарка Вінниччини Валентина Зайцева. Він госпіталізований 14.05, підтверджено ковід у нього 7.05, 62 роки, місто Вінниця. Вчора помер, в нього була і гіпертонія, і ІБС, полісегментарна пневмонія. Тож, на тепер маємо 16 летальних випадків. Досліджено за останню добу 505 зразків матеріалів від осіб із підозрою на коронавірус і від контактних осіб. Яка ситуація по регіонах, ви зараз бачите на екрані. Всього ж від початку пандемії на Вінниччині недугу виявлено у 947 випадках. Із них 520 осіб одужали, на тепер хворіє 411 людей. Це дані обласного лабораторного центру станом на 11 ранку. Всього підозр 1379. В Україні ж понад 22 тисячі лабораторно підтверджених випадків коронавірусу, з них 669 летальних і 8439 пацієнтів одужали. Загалом захворіли 1627 дітей і 4345 медиків. За добу зафіксовано 477 нових випадків. Це дані Центру громадського здоров'я станом на ранок. І до інших подій. На Вознесіння Христове ранкові богослужіння у храмах Вінниці відбувалися у звичайному режимі. Кореспонденти Суспільного відвідали три церкви міста – Собор Православної Церкви України, Греко-католицьку церкву і Хрестовоздвиженський храм Української Православної Церкви Московського Патріархату. О 6.30 розпочалися ранкові богослужіння, о 8.30 – пізні літургії. Прихожан до храмів пускають, втім, за наявності масок і з дотриманням соціальної дистанції. Тим, хто прийшов без засобів захисту, маски безкоштовно давали у храмі. Також при вході у собор поставили дезінфектори, розповів прес-секретар Вінницько-Барської єпархії Православної церкви України Софроній Чуприна. Наша церква, єпархія в тому числі, так само поступово відновлює звичне богослужбове життя. Але з дотриманням усіх тих норм та вимог, які нам рекомендують органи державної влади, а також охорони здоров'я. Тим, хто бажає прийти на богослужіння, обов'язково перед виходом з дому необхідно зміряти температуру. Якщо температура в нормі, тоді людина може прийти до церкви, але все-таки дотримуючись тих вимог і тих норм. Бути в масці, перед входом до церкви продезінфікувати руки. Біля дверей є дезінфектор, і це можна зробити. Якщо немає маски, то в соборі маску людині видають. Ну і, звісно, проводиться дезінфекція декілька разів на день. Наразі у мене все. Побачимося о 17-й. Дочекайтесь.